І означення. Означення. Значить, квадратна матриця порядку n. Квадратна матриця порядку n. Значить, А. Квадратна матриця порядку n, тобто розмірності n, називається невиродженою. Називається невиродженою. Якщо квадратна матриця порядку n називається невиродженою, якщо її ранг дорівнює числу n. Якщо ранг матриці А дорівнює числу n. Наше, дивіться, у нас перед цим були які матриці? Були неособливі. Значить, квадратна матриця називається неособливою, якщо її визначник відмінний від нуля. Да? А це невиродження. Це якщо ранг цієї матриці дорівнює її порядку. Так? Значить, і теорема 62. Теорема 62. Значить, кожну невиражену матрицю шляхом елементарних перетворень над рядками, або, ну, мається на увазі, кожну невиражену матрицю шляхом лише елементарних перетворень над рядками, або лише елементарних перетворень над стовпчиками, так? Можна звести до одиничної матриці. Можна звести до одиничної матриці. Тобто, якщо у вас є А невироджена, да? Матриця А, якщо ранг матриці А дорівнює n, тобто вона невироджена, то тоді існують елементарні перетворення над рядками, які матрицю А переводять в одиничну. Ну, якщо вона невироджена, то існують елементарні перетворення над стовпчиками, які матрицю А переводять в одиничну. А доведення випливає звідки? З наслідку 9, от того наслідку, який ми тут розписували про систему векторів. А яким чином? Дивіться, доведення. Аж ми доводимо лише для елементарних перетворень над рядками, для стовпчиків це буде повністю аналогічно. Да? А що у вас є за наслідком 9? Якщо у вас є матриця А, то її завжди можна звести до якого вигляду? Є тут матриця С, а тут будуть нулі. Правильно? Але матриця А є якою? Невиродженою. Тобто її ранг дорівнює n. Да? Значить, це означає, що ранг цієї матриці дорівнює n, значить і ранг всієї матриці має дорівнювати n. А це що означає? Що не буде нульових оцих рядків і не буде оцього стовпчиків з матрицею С. Да? Зрозуміло чи ні? І за того, що у вас ранг дорівнює n, то це означає, що одинична матриця захоплює собою повністю всю територію. Тому що ранг – це от кількість. Зрозуміло? Я, можливо, трошки збивчив, але... Наша теорема доведена. Так само аналогічне твердження для... Так. Теорема 63. Теорема 63. Теорема 63. Квадратна матриця є оборотною. Значить, квадратна матриця є оборотною тоді і лише тоді, коли вона є невиродженою. Квадратна матриця є оборотною тоді і лише тоді, коли вона є невиродженою.
квадратна матриця є оборотною, тоді і лише тоді, коли вона не виражена. Значить, тут доведена необхідність і достатність. Доведення. Необхідність. Значить, для матриці А існує обернення. Так? Для матриці А існує обернення. Це що означає? Це означає, що у вас А помножити на А в мінус першому дорівнює однозначній матриці. Значить, М – це ранг матриці Є. Зрозуміло, що М – це буде ранг матриці Є. За властивістю 3 рангу, у нас, якщо матриця зведена до ступінчастого вигляду, то кількість сходинок – це якраз і є ранг. Да? Одинична матриця – це ступінчаста матриця, отже, є ранг дорівнює М. Значить, дорівнює чому? Ранг підставляємо замість є А на А в мінус першому. І ранг добутку у нас який? Не менше, ніж мінімальний із рангів співмножників. Да? Не менше, ніж ранг матриці А і ранг матриці А мінус першого. Правильно? Але ранг матриці А, він за умови не може бути яким? Більшим за N. Да? Тобто дивіться. Мінімальний із рангів матриць А і А в мінус першому він замкнутий між N і E. Тобто насправді ранг матриці А дорівнює рангу матриці А в мінус першому і буде дорівнювати чому N. Правильно? Необхідність доведена. Достатність. А що бачите, де у нас вистрілила теорема про ранг добутку матриці? Достатність. Що у нас є? У нас є, що матриця А є невираженою, тобто її ранг дорівнює N. Тоді треба довести, що матриця А має обернення. А доводиться як? Легко і просто. Дивіться, ми довели теорему, і це було в минулому пункті. Теорема про що? Про те, що будь-яку матрицю шляхом елементарних перетворень над рядками можна звести куди? До канонічної. Да? Так, чекайте. Теорема 62, дивіться. Значить, якщо матриця не виражена, то існують елементарні перетворення, які цю матрицю переводять в одиничну. О, я ж дивлюся десь щойно, що вже не дали. Ось теорема 62. Да? Значить, що це означає? Якщо матриця А не вироджена, а вона у нас не виражена, то існують елементарні перетворення над рядками, які матриці А переводять в одиничну матрицю. Да? А що це означає? Елементарні перетворення над рядками, кожне елементарне перетворення над рядками, це що таке? Це множення матриці зліва на елементарну матрицю. Так? Тобто дивіться, ми беремо матрицю А, умножили, виконали над нею перше елементарне перетворення, виконали друге елементарне перетворення, да? Помножили на Е2, і так далі, виконали якесь С елементарне перетворення. Правильно? І в результаті ми можемо отримати що? Одиничну матрицю. Одиничну матрицю Є. Всі побачили? Тоді що у вас виходить? А тоді у вас виходить ось, що ми зеленого 11 довели, що кожна елементарна матриця, вона є якою оборотною. Тобто для кожної з них існує обернення. Значить, можна що зробити? Секунду. Значить, по суті, що у вас виходить? Оце ви домножили на добуток елементарних матриць, і оцей добуток, це і є чим? Оберненою
матрицею. Да? Значить, як показати, що це буде обернена? Насправді, пам'ятаєте, знову ж таки, ми з вами казали, що обернена лише зліва, якщо вона симетрична лише зліва, то це не обов'язково означає, що вона буде симетричною справа. Пам'ятаєте? От різниця, ну, коли ми беремо різницю, ми там казали про нуль, да? Нейтральний він може бути А мінус 0, це буде А, він буде нейтральний справа. Але 0 мінус А зовсім не означає, що він буде нейтральний зліва. Так само і відносно оберненої матриці. Значить, дивіться, що ми маємо показати? Ми маємо показати, що А помножити на оці матриці також буде одинична матриця. Так? Значить, тепер дивіться, звідси що ми можемо зробити? Оскільки матриця А у нас буде якою? Точніше, не матриця А. Кожна з цих матриць у нас буде оборотною, то ми можемо домножити яким чином? Дивіться, у вас вийде, що матриця А буде дорівнювати чому? Домножаємо спочатку оцю рівність на яку матрицю? На матрицю є С мінус першу. Да? Значить буде є С мінус першу. Далі, домножаємо тепер що? На є С мінус перша, мінус перша. Да? І так далі, і на останнє, якщо ми домножимо, на є перша степені мінус 1. Правильно? І зліва у вас отут все зникне. Тобто, що у вас вийде? У вас вийде, що матриця А дорівнює чому? Є перша мінус першому, є друга мінус першому, і так далі, на є С мінус першому. Правильно? Ось чому у вас вийде дорівнює матриця А. Так от ми стверджуємо, що ми стверджуємо? Що А в мінус першому, А в мінус першому, якраз дорівнює чому? Є С помножити і так далі на що? На є 2 і помножити на є 1. Правильно? А тепер очевидно, якщо матрицю А помножити на А мінус першому, що матрицю А в мінус першому помножити на А, ви отримаєте одиничну матрицю. Ну, мається на увазі, що це якась матриця А-штрих, ну, я її позначив одразу через А в мінус першому. Всім очевидно, так? Да? Тобто, достатність також довели. Достатність також довели. Наслідок 10. Наслідок 10. Кожна невиражена квадратна матриця розкладається в добуток елементарних матриць. Кожна невиражена квадратна матриця розкладається в добуток елементарних матриць. Ну, звертаю вашу увагу, насправді однозначності тут немає. Чому? Тому що ви можете, наприклад, мільйон разів міняти місцями одні і ті ж рядки. Да? Поміняли раз перший, другий рядок місцями, потім ще раз поміняли перший, другий рядок місцями, а потім ще раз поміняли. Тобто однозначності там немає, але розклад добуток елементарних матриць існує. Ну, по суті, наслідок 10 – це просто констатація цього твердження, що ми доводили ось тут до статності. Да? Того, що ми доводили до статності. Так, наслідок, ну давайте так, я поміняю місця, наслідок 11. Наслідок 11. Він більш простий. Значить, те саме, квадратна матриця є невираженою, тоді лише тоді, коли вона не особлива. Матриця А є невираженою, тоді лише тоді, коли вона не особлива.
Як доводиться? Легко і просто. Якщо матриця в один бік і в інший, матриця буде невираженою тоді і лише тоді, коли вона оборотна. А оборотна коли? Тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Ми це домовилися. Значить, очевидно, вона буде невираженою тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Так? І врешті-решт, те, що я вам давно обіцяв, годував вас байками, казав, що я вам все довім, тільки почекаєте. І от настав цей щасливий момент. Наслідок, ми його назвемо наслідок 12. Наслідок 12. Якщо який-небудь ланцюжок елементарних перетворень над рядками, якщо який-небудь ланцюжок елементарних перетворень над рядками матрицю А переводить в одиничну матрицю, то тоді цей же самий ланцюжок елементарних перетворень над рядками матрицю Б переводить в матрицю А в мінус першому умножити на Б. І так само для стовпчиків. Якщо деякий ланцюжок елементарних перетворень над стовпчиками переводить матрицю А в матрицю Е, то той же самий ланцюжок елементарних перетворень над стовпчиками переводить матрицю В в матрицю В на А в мінус першому. Усі пізнаєте цей наслідок? Ми про нього говорили, так? Да? Це що таке? Спосіб розв'язання матричних рівнянь. Пам'ятаєте? Було. Доведення. Доведення насправді тут знову ж таки просте до неможливості. Бачите, виявляється, елементарне перетворення це знову ж таки просто добуток матриць. Тобто, якщо виконувати якесь елементарне перетворення, це ви робите добуток матриць. І так, дивіться, значить, що у вас виходить? Якщо існує. Давайте я перше покажу, так? Значить, якщо у вас є елементарні перетворення над рядками, які матрицю А переводять в матрицю Є, це що означає? Якщо над рядками, то все ви домножаєте на елементарні матриці зліва. Значить, у вас, по факту, виконується все співвідношення. Тобто, А множите на Є першим, множите на Є друге, виконуєте елементарне перетворення, множите на Є есте, і ви отримуєте матрицю Є. То тепер дивіться, яким чином отримати матрицю Б? Маша, дивіться, давайте хорошо, з іншого боку підійдемо. Якщо ви виконуєте ті ж самі елементарні перетворення над матрицею B, да? Тобто у вас є S і так далі, на є 2, на є 1 і на матрицю B. Але дивіться, що таке є S, є 2, є 1? А це якраз і буде, як ми довели щойно достатності, да? Це якраз і буде чим? Матрицею оберненою до матриці А. Да? Оце довгуток елементарних матриць, це буде матриця А в мінус першому. І залишається Б. Тобто, знову ж таки, тут виявляється, нічого такого надзвичайно складного немає. Так. Які є питання з цього приводу?